Це злий геній. Це злий геній, це дуже талановита людина. Третій, четвертий розмір грудей, зараз четвертий. Чіття, да горіть ви всі в пеклі! Я не спілкувалася з нею, та, чесно кажучи, не хочу. Вона для мене, як журналіст, вже не журналіст. Колись коханий, колись друг, з яким ми були завжди на одній хвилі. Раптом є ідеологом в ЛНР. Це поздець. 10 партій пропонувало мені місця в списках, я навіть склала собі в органайт. Ну, це була ціла історія. Насправді я його спочатку не обзивала цикуном. Я записала відео в машині, яке там набрало мільйон переглядів, де я сказала: не приходь до мене, якщо ти не з цикун. В ігноруванні на даний момент жодної відповіді на запитання, чи прийде Зеленський на рандеву. Тому я вирішила записати це відео, де звернутися напряму до Володимира, до кандидата в президенти України, людина, яка нині набирає один із найвищих рейтингів. Володимире, ну ти ж не з цикун. Прийди в рандеву, у нас до тебе чимало запитань, власне, у нас це всього українського народу. Чому я записала це відео? Тому що ми до того надсилали різні офіційні листи. Нуль реакції. Нам обіцяли, що він розгляне, не розглянув. Потім я звернулася через нинішнього замголови адміністрації президента напряму, через те, що це мій старий знайомий. І ми з ним в одному із месенджерів обсудили дату приходу, і він мав прийти. І він відмовився перед цим. Чому? Тому що він не готовий говорити на комфортні теми. В принципі, не готовий говорити. Він не підготовлена до влади людина. От, тому це був один раз. Потім вони сказали, да-да-да, подождіть, я ще на слідчій неділі. Настав наступний тиждень, і теж він не зміг. І тоді я вже не витримала і написала те, що написала. Я думаю, що ця влада протримається до кінця строку. Я думаю, що ми ще побачимо, що Зеленський, якщо він не піде раптом сам, через, можливо, якісь революційні настрої, які вже назрівають у людей, невдоволених його першими рішеннями і кадровою політикою. Так от, якщо він все ж таки протримається весь строк, я думаю, що він захоче і далі отримувати владу. Чому? Тому що я думаю, що за ці 5 років буде стільки всього зроблено, що можна буде потім за це сісти, що потрібно буде втримати якимось чином оборону для того, щоб тебе не засадили. Це насправді український біч часу. Кожна влада має такі вади і тому намагається втриматися для того, щоб захистити себе і членів своєї бізнес-структури. Я не знаю, яким буде Зеленський наступні 5 років, але я передбачаю, що кадрова політика шляхом оточення себе людьми Коломойського буде тривати. Ми будемо бачити це в комітетах зараз, коли у нас існує 256 голосів від «Слуги народу» і повністю вся адміністрація президента, і не забуваємо про верховного головнокомандуючого і дипломатичні всі вектори. Уяви, повна монополія влади. Я думаю, що вони зараз апетити свої будуть проявляти дуже активно і зухвало. І мало хто з нинішньої верхівки буде так боятися осуду, як боявся, наприклад, Порошенко. Тобто вони будуть зухвало, алчно впроваджувати свою політику. А чим це закінчиться, подивимося, але я насправді вірю в революційність настроїв українців, навіть тих, хто голосував за «Слугу народу». Якщо раптом буде порушені питання національної ідентичності, ну там перегляд мовного закону, ну моє оточення вийде, це 100%. А за мною ще стоїть мільйон людей, які підписані на мої сторінки і є моїми ідеологічними друзями. Якщо частина з них вийде, то це вже буде, знаєш, неабиякий Майдан. Тому треба контролювати владу і максимально створювати умови, в яких ми будемо залишатися при своєму, навіть якщо вони думають, яка різниця, або інакше. Це злий геній. Це злий геній, це дуже талановита людина. Я думаю, що не тільки в бізнесі, але й в політиці. І він зіграв свою роль в історії не надто позитивно, але те, що це людина розумна і дуже небезпечна для України, це факт. Це теж лунало в інтернеті, тому вам адресую від українського народу. Який вірш Василя Стуса ви зможете назвати лейтмотивом життя Віктора Медведчука, якщо такий є? Он не був чоловіком, який привлекав мене своїм творчеством. Ні тоді, ні зараз. І це моя принципіальна позиція була тоді і залишається сьогодні. Нема за що. А вони на своїх сторінках в соціальних мережах почали
якимось чином намагатися мене підчепити, а потім стався один випадок, який підштовхнув мене зателефонувати представникам Нацполіції і розказати про це, на що мені була запропонована охорона. Один із наших глядачів почув розмову в центрі Києва в одному із п'ятизіркових готелів, як двоє людей обговорювали мою політику проти нього, яку я веду час від часу з висловлюваннями. Зокрема, моя зустріч з ним на його каналі News One, де я прийшла, поставила питання йому і пішла. Обговорювали це під грифом фрази «надо что-то с этой Яниной делать». І тоді вже ми зрозуміли, що навіть всередині країни наші українці, а серед цих двох один був майбутнім парламентарем, а інший просто людиною наближеною до політичних сил проросійського штибу, можуть бути небезпечні люди. І мені здається, що це зараз найбільший біч часу, навіть не росіяни, а те, що відбувається всередині країни. Ну, Порошенка ми досить довго виламували, але Порошенко, на відміну від Зеленського, нам чітко сказав, коли він може, і давайте плясати від цих дат. Єдине, що ми мали його відзняти в липні, але я була в Одеський кінофестиваль, у мене там були зйомки фільму «Яніна», тому дат у мене було дві дати, в одну з яких повністю забитий день ми знімали вечір наперед і рандеву наперед, а з цими, з ким ми домовились до того. А на наступний день у нас був Red Brunch, ми здавали кров, і у мене лишалося там кілька годин, і він не зміг, бо він був у Львові, до речі. А от тому ми в липні не записали, але тепер, хоча ми рік, реально рік шукали дату з ними, все в черзі там стояли після всяких видань. І от ми домовились на кінець серпня, це довго очікуване для мене інтерв'ю, я дуже хочу його записати і дуже хочу, щоб воно було некомфортним, виключно з тими питаннями, які турбують глядачів, незважаючи на те, що я зараз саме проект «Рандеву» роблю на п'ятому каналі. До речі, за що я можу їм подякувати? Повна свобода слова, відсутність цензурування. Мене просять інколи, щоб я не видавала ефір в намічений строк, а видавала в інший. Хоча ми домовляємося, що у нас є сітка, яку ми переставляємо передачі, записані наперед. І вони мене просять про це, а я цього не роблю. Просто, щоб не повторювалось. Тобто мене керівництво каналу просить, щоб я це не видавала. Сьогодні я видала на наступного тижня, тому що там існує ще кількість гостей, які прийдуть на інші ефіри, щоб не було скупчення гостей в один і той самий час, однакових гостей. Тому це величезне щастя для журналіста працювати на каналі, на якому не існує цензури. Щодо мене, акцентую, можливо, так трапляється не зі всіма колегами, але щодо мене цензури немає. На що мені Саакашвілі сказав, звісно, хто ж проти Яніни не попрет. Ну, захотіли, поперли. Знайти ж можна різні причини, чому закривати твої проекти, не обов'язково цензуруванням. У мене немає внутрішнього пієтету і боязні розмови з будь-ким. Навпаки, я внутрішньо дуже така рвучка до складних гостей, і мені чим складніший гість, от, наприклад, Порошенко, це дуже складний гість, він п'ятий президент України, він має статус, і він дуже, як я помітила, не звик до холодної ванни, яку йому довгі роки не давали українські журналісти. Не знаю, з яких причин, з різних. Ні, тоді що хочу вас запитати? Ні, тоді, якщо вам не подобається коментарі, так робіть, вибачте. Петро Олексійович, це ж не інтерв'ю, це ж минуло. Звичайно. Ви ж колишній президент, ви ж європейська людина, Петро Олексійович. А чому ви ж тільки розмовляєте на вас? Так я ж хочу. Ви два місяці нас не знаєте. Тому, коли він прийде на свій канал, при всій його внутрішній гідності, яку він має, і розуміння того, що він на своєму каналі, а і тут ще перед ним Яніна, і яка буде ставити некомфортні запитання, я думаю, що це буде непросте інтерв'ю. Але я дуже хочу їх записати, і я готова до непростої розмови. Так само і з Вакарчуком теж. Це в кінці вже у нас була така історія емоційного мі-мі-мі. Цей, можна я тебе обніму? Можна. Дякую тобі, друже. А так, в принципі, він нічого ж не сказав про свою партію. Я ниточку за ниточкою робила той килим, щось ми добилися, але в цілому він дуже мало сказав про її фінансування в тому числі. Тому таке.
Приходько, це не складний гість з точки зору достукатися. Це, скоріше, складний гість з точки зору не злякати до 30-ї хвилини. Тому що я, питання, які в мене назрівали протягом перших 5 хвилин, вони мали всі шанси, ну, тобто інтерв'ю мало всі шанси завершитися ще на 5-й хвилині. Але я розуміла, що для того, щоб мені його видати в ефір, мені потрібно як мінімум 30 хвилин, тому довелося терпіти і далі вибудовувати цю схему інтерв'ю вже хоч до 30-ї хвилини. І ми таки дотягнули до 30-ї, коли вона пішла. А? Я не передаю в партію. А чому ви тоді зараз тут? І чому ви вказуєте мені, як мені задавати питання, називати їх маніпулятивними? Я висказую своє мнення. Добре, ви висловилися, ми можемо продовжувати? Ні, дякую. До побачення. Ну, для мене це персонаж з кіно. Тобто я його сприймаю як персонаж з кіно, і через те, що в мене є червоний диплом акторської освіти, я ж маю його десь застосовувати, розумієш? Через те, що моя діяльність з цим не пов'язана напряму. Тому там я застосовувала. Я намагалася дуже серйозною з ним бути і грати на його полі, за його психологічними правилами. Ілля. Що? Я не буду спати сьогодні вночі. Я теж. Якщо що, то у телефон є? Ми можемо созвонитися. Ну, єсно. Ой, це мікс. Це мікс серіалу «Менти» російського, мікс якогось французької комедії на кшталт Луї де Фюнеса і серіалу «Бригада», такий от, знаєш, три в одному. Ну, Михайло Добкін, панна Сіров, Кива і хто ще у мене там ще є в списку. Це такі для мене улюбленці, персонажі, на яких я не можу дивитися без сміху. Вони настільки кумедні, що я їх серйозно не сприймаю. Тому погрози і розмови з приводу того, що нас десь закриють в одному місці, це смішно. Найважче розколоти тих, хто мало емоційний і погано говорить. От, наприклад, цього тижня у нас був Мирон Маркевич. Відомий футбольний тренер, якого ми вламували десь півроку. І Мирон Богданович дуже крутий тренер, він легендарний тренер. Його ім'я увійшло в історію по кількості виграних матчів, але він не часто дає інтерв'ю. Відповідно, внутрішній, йому було дискомфортно, і він дуже тихо, кволо і неемоційно говорить. Найбільша ставка, про яку ви коли-небудь чули, яку заробляли українські футболісти? Ставка? Ставка, ну не знаю. От зарплата на рік. Якщо можете, на місяць. Я, чесно кажучи, не знаю. Я можу сказати, що було в металісті, але то не то. Ну, абстрактно, скажіть, в металісті, яка це найвища була ціна? Ну, саме більше заробляв, по-моєму, Хав'є. Угу. Десь до 50 тисяч. Це в валюті, да. Це 50 тисяч доларів або євро, це в місяць? Так. Це в місяць. І ті люди, які не проявляють емоції в рандеву, а це формат, в якому нам потрібна не суха інформація, нам потрібні емоції, реакція, думки і, можливо, якісь заяви, які потім послужитимуть меседжами для людей. Оце було дуже складно. Мені здалося, що ми кілька разів змогли там витягнути. Але, повір, мій мозок працював з шаленим ритмом, бо я все шукала, як до нього підступитися. Ну, знайшла. Я не спілкувалася з нею, та, чесно кажучи, не хочу. Вона для мене, як журналіст, вже не журналіст. Чому? Тому що коли ти працюєш в цій сфері, незалежно від того, ким є власник твого каналу, треба лишатися незаангажованим і лишатися некомфортним для всіх. Та людина, яка створює комфортну ванну, знову ж таки, повертаючись до попереднього твого запитання і моєї відповіді, для людини, яка афільована власником телеканалу, і вона робить це системно, не є журналістом. До речі, це зміна, яка відбулася карколомно. Вона не була такою. Плюс, якщо ти пам'ятаєш цей фрагмент, біля мікрофону був пан Рябошапка, колишній антикорупційник, як про нього говорять, і член команди «З». І пан Рябошапка почав, я йому поставила питання, дуже таке багатокомплексне. Він почав відповідати, і я його перебила під запитанням. І тоді Масійчук сказала фразу «Це дуже довго, Яніно», і почала свій славетний спіч
в ролі Ольги Скабєєвої українського формату. Друга відповідь на запитання. Це дуже довго. У нас Дмитро Гордон, він перед вами був. Я можна, тому що мені теж кипить, і то в мене питання. Йолки-маталки, 5 років минуло. Ми показували на Фейсбуці американські кунги, які можна було закопати, а наші бійці до цих пір лопатами копають собі шанці. Я про це хочу спитати. А коли я побачила на задньому плані бійця червоної, теж побратима, пляшку зелену після води, куди вони цю воду набирали, 5-літрову бакланку, де вони насипають гречку, і ця гречка вонюча стоїть в тій пляшці, вони заслуговують на це? Вони повинні бути найбагатшими людьми в цій країні? Вони повинні бути героями в цій країні? Їх повинні поважати? Це повага до них? Ініна? Але що мені приємно, незважаючи на те, що всі ресурси дотичні до 1+1 почали писати, як Наталя Мосійчук мене поставила на місце, моя аудиторія вся писала навпаки, і не тільки моя. Дуже багато перепостів було із критикою того, що відбулося в ефірі. Ти ж не забувай, що там ще існує людина, яка створює улюлюкання, оплески аудиторії. Тобто є редактор, який піднімає руку, і всі мають хлопати в той момент аплодувати, коли говорить редактор. І коли вона почала цей спіч з цими нотами, і коли ще паралельно почали піднімати руку редактори, щоб аплодувала зала, і оцей, знаєш, це такий був якийсь Зевс зустрівся з Афродитою, щоб сказати, що вона не права, знаєш. Політики почали, а цей висловив співчуття, а цей не висловив співчуття. Да горіть ви всі в пеклі зі своїми співчуттями. Вибачте. Я вам пропозицію щодо війни, Наталю. Я пропозицію щодо війни, я цього не чую. Ви не були на тому ефірі, коли я спитала політиків. І оця навала вся, і така шуміха. Ну, мене цим не злякати, я сиділа доволі гідно це вислуховувала, мені просто було її шкода. Але зустрічі з нею не було, більше того, я чула, вона там інтерв'ю давала на 1+1, сказала, що це не проти Яніни було, це в цілому було проти системи. Коротше, щось таке. Але поза очі кажуть, що вона дуже засмучена була і шкодує про свій вчинок. Але мені вона не телефонувала, хоча в мене є її номер, а в неї мій. Вона могла би це зробити, але вона ні слова не сказала. Ні слова. На жаль. Так, тут всі інструменти задіяні на результат. Перше – це мій образ дівчини не зовсім новинного формату, яка лається матом, має третій, четвертий розмір грудей, зараз четвертий. Володька, я хочу цього ребенка, Володя! Держи! Ой. Извините, не удержалась. А розмір грудей, плюс я це роблю з дуже професійною командою, яка створює класну картинку, з неймовірно крутими сценаристами, які роблять класні тексти. Ну і все це насичено гумором і такою сміливістю, за якою хочеться спостерігати. Ну, я это, із Москви. А де це? Там слов'яни живуть? Пока ні. Ну, іди. Тобто всі ці інструменти ми задіяли і отримали результат. Чому він такий став популярний? Ти знаєш, я думаю, через те, що наразі ми монополізували нішу, яка відповідає за антипропаганду в тому форматі, який ми зробили. Адже існує ще і Вата-шоу, існує Рома Цимбалюк, спецкор Уніану в Москві. Тобто існують люди, які роблять антипропагандистські стріми або проекти. Але так якісно, як ми це робимо, не робить ніхто. Чому? Тому що це дуже дорого. І це, і я, знаєш, нібито дівчина зовсім з іншої сфери, не блогерша. Я телеведуча, ще й, яка працює на Порошенківському телеканалі. І тут раптом, тобто ефект несподіванки, плюс всі ці складові, які я тобі перед цим назвала, це все забезпечило нам успіх. Зваж, що ми працювали без реклами з першого дня. На це просто грошей не було. Відповідно, без реклами це облетіло практично всіх. І мені телефонували топ-менеджери крупних телеканалів і казали, Яніна, на твоєму проєкті не говорить тільки столб, поэтому я тобі подзвонив. Ну, це коли на перших порах ми набирали. От, тому півтора місяці одразу срібна кнопка Ютубу. Сполучені Штати Америки, без лав, я дуже сподіваюся, прям так написано, Shipping Department, адреса, до речі, буду в Америці, треба заїхати їм подякувати. І зараз ми будемо його розвивати, тому що, щоб не стояти на місці, треба весь час мінятися. От, і я дуже сподіваюся, що команда Зеленського в оголошеному ними намірі зробити канал російською мовою, який буде розповідати правду, але про український телеканал,
що вони теж створять, можливо, парочку проєктів, які будуть гучно займатися антипропагандою. Для нас це дуже важливо. Долітають те, що вони час від часу ганьблять мене в своїх великих шоу, зокрема і Соловйов, і Скабєєва в найрейтинговіших програмах «Вечір з Соловйовим» і на російському телебаченні «60 хвилин», де веде Скабєєва і чоловік Попов. Те, що вони там обговорюють мої ефіри і мене як фашистку і свідомітку і хахла-собаку, говорить про те, що долітає. Я поняла. Яніна Соколова, вона працює на п'ятому каналі. Пригласила вас з нею поучаствовать в дебатах, подебатувати. Ви слышали її предложення, як-то можете на нього отреагувати? Ні, що ви, неізвісно, хто це така. Спасибо. У Львові була зустріч з львів'янами, і одна дівчина підійшла і сказала, що її хлопець живе в Москві. Коли вона прийшла в компанію молодих людей, почула, що вони говорять, а це ваша, ненавидячи мене, самі росіяни, але дивляться, розумієш, вони ненавидять і дивляться. І це все, безумовно, нас підштовхує робити ще краще. Два чоловіка, уся хустєка. Ну, не забувай, що цей проєкт іде в інтернеті. Я проти лайків медіа, тому що якщо говорити про телебачення як один із інструментів донесення інформації в медіа, то телебачення дивиться доволі широка аудиторія. Мені б не хотілося, щоб мої сини чули мати з моїх вуст навіть під соусом антипропаганди. У Кабаєвій пісюм. Тому це, і у нас вже 18+ написано в програмі. Тобто YouTube – окей. Цільова аудиторія, яка приходить на ці канали – окей. Але лайка на телебаченні – ні. Ні, це надто безвідповідально. Огромний привіт нашому великому другу, президенту Росії Владимиру Владимировичу Путіну. Вовочка, сука ти підзаборна, говно ти собаче. Ідея хороша. Я вважаю, що чим сміливіше ми будемо з представниками країни-агресора, які роблять війни на наших територіях, тим ворог буде краще нас чути, а потім грати за нашими правилами. Тому що сміливість в даному випадку при боротьбі з Росією – це один із кроків перемоги, навіть якщо ти не до кінця впевнений в сміливості своїх кроків. Ну, це така нація ментально, яка любить сміливих і поважає тільки силу. Іншому, по-іншому з ними говорити неможливо. Мова компромісів з росіянами – це припарка для мертвого. А з приводу грузинського цього спічу, я чула його. Ти знаєш, я за відсутність повторів десь. Тому, окей, ми теж зверталися не раз, щоб щось там нове побачити – ні. Але те, що він це зробив в ефірі телебачення, і це, до речі, доволі рейтинговий телеканал, на якому він це робив, це круто. Я за. Грузинские коллеги с Рустави-2 не дадут соврать. Путин, ты хуйло. И чем раньше мы тебя увидим в гробу в белых тапочках, тем больше сапирави и цинандали мы вместе выпьем в этот радостный день. Но пока твой ботокс еще не окончательно проел тебе мозг, поясни мне одно. Чего ты к нам лезешь? Та, я почула текст, який він говорив в ефірі, який прямо дублює інтонаційно те, що роблю я ввечері, але я написала йому, що це дуже круто, що є послідовники. І він не один. Є ще кілька блогерів, які навіть піонерили в нас локації. Просто, як тобі пояснити, коли такого ще ніхто не робив, і ти бачиш успіх тих, хто зробив, ти хочеш їх скопіювати. Це нормально. Але, як на мене, перемагають тільки свіжі ідеї. Коли ти когось копіюєш, то ти в будь-якому разі не зможеш його в цьому перевершити. Лаюся. Ну, я лаюся, тому що інколи існують ситуації, коли неможливо не сказати слово на літру «П», яке закінчується на «ець», тому що не існує більш міцного вираження думок. Ну і плюс є багато людей, які навколо, на жаль, не до кінця розуміють свої задачі,
І коли хочеться їх поставити на місце, міцнішого за лайку немає, тому що вони по-інакшому не розуміють. Є така категорія людей, думаю, ті глядачі, які зараз нас дивляться, у кожного із нас є в оточенні такі люди, з якими по-хорошому не вдається. Тоді я застосовую лайку. Але я не системно це роблю, але раз на день роблю точно. Це пиздець. Це неможливо по-іншому сказати, тому що пані Богомолець це зробила свідомо, вона дуже хитра і досвідчена жінка, і не тільки в медицині, але ще в політиці, і треба було якимось чином підзаробити собі балів, щоб хоч кудись пройти на виборах, і тому вона зарядила цю тему, знаючи, що є в суспільстві люди, які старовіри, і які дуже прискіпливо ставляться до питань мови, чистоти мови і до нового покоління, яке стало дуже багато матюка. Це дійсно, якщо ми зараз вийдемо з тобою на вулицю, я вчора гуляла вечірнім Львовом, то є категорія молоді, там підлітки, 16-річні, 20-річні. Ну, у них зараз бунтарський вік. І безумовно, я дуже багато лайків цієї чую. От мами і тати таких людей одразу скажуть «Оля, вперед!» і проголосують за неї на виборах. Заради того вона це і зробила. Інших причин немає. Реально, але для цього треба створити модну українську лайку, щоб вона не тільки була нами з тобою тут озвучена, а щоб нею говорили на вулиці, говорили в тому числі і на YouTube-каналах, щоб вона стала мемом. Коли лайка стане мемом україномовна, тоді її будуть використовувати всі. Ти знаєш, мій син молодший Мирон теж говорить російською з акцентом, як Леонід Кравчук. Поліція обезпечить вибори демократичні, не допустив. Я вважаю, що це я досягла, знаєш. Дівчина зі Сходу, в якої син говорить з акцентом російською, це круто. Я би з ним закрутила роман, а потім його ганебно кинула. Щоб він розумів, що крутити романи із кількома жінками – це справа нечесті. Ну, Мирону 5, а Миколі 8, а Мирон ще мало що розуміє, окрім слова «хвороба», що для нього асоціюється з нежиттю або з туттям живота. А Микола, йому 8, і Миколин прадідусь Ваня помер від раку. У нас у дідуся, у мого, а у Миколина, у прадідуся був рак кишківника, і він помер, і ми були в лікарні, коли йому зробили операцію. Тобто Микола за всім цим процесом спостерігав, а потім дізнався, що Ваня помер. Тому перше, коли мені цей діагноз поставили, ми якось дітям особливо про це не розповідали, вже вона дізналася, коли мене поголили. І я стала без волосся. І тоді Коля спитав, чому мене поголили. Я кажу, синок, бо в мене волосся дуже сильно випадало, і я не могла вже не бути непоголеною, бо в мене просто не було, що на голові розчісувати. На що Микола, я сказала Миколі, що в мене рак, на що він спитав, чи я помру. Я сказала, що я не планую. Тому все буде добре. І він так заспокоївся, і вже потім ми з гумором, вони мені несли поруку, яка зараз на мені там з коридору. Я інколи просто вибігаю, телефон тут, рюкзаки, і Коля мені кричить, мама, ти забула своє волосся. І вони мені вдвох несуть цю поруку. Це дуже кумедно. Тому це єдине, про що ми так говорили серйозно. Я їх пообіцяла, що я не помру, і буду намагатись дотримувати свого слова. Максимальний відчай пов'язаний із фізичними процесами, які в тобі відбуваються. Для глядачів я поясню, що десь після другої хімії в тебе випадає волосся, а в тебе випадають брови і вії. Тобто десь на третій хімії у мене вже не було нічого. Ще українці про це не знали, і всі проекти мої виходили, і ми 2,5 години робили мені брови і вії, і ніхто цього навіть не помітив. Через якісну поруку, яка зараз на мені, дуже складно уявити, що це не моє волосся. Воно реально дуже природньо виглядає. Але відчай, який я мала через хіміотерапію, а це, щоб глядачі розуміли, це фізіологічні ще зміни, ну, пов'язані, не знаю, з вживанням їжі, а потім з ходінням в туалет у зв'язку з цим. І з не тільки випадінням волосся, але ще сухістю шкіри, купу підспудніх проблем, які виникають, не буду зараз деталізувати, не дуже приємні. Плюс я пройшла 30 курсів променевої терапії, це коли ти лягаєш в такий саркофаг, накриваєшся потім, типу солярію так виглядає, і тебе опромінюють, і ті ділянки, що вони опромінювали, так само почали реакцію, бо це токсичні, радіація фактично, токсичні речовини. Тобто, і коли ти робиш всі ці проекти, як ти робиш, коли на роботі в тебе існують якісь негаразди, ти маєш все контролювати, і плюс, коли тобі вкрай зле,
І плюс десь третій день після хімії для глядачів, хто ніколи, на щастя, не був пов'язаний з раком, я поясню, що 7 днів після хімії – це пекло, яке я не побажаю перенести навіть ворогу. Це пекло, коли ти не можеш спокійно сидіти на місці, тебе настільки викручує, що, Олеже, ти хочеш просто вити просто воєм, і нічого тобі не допомагає. Тому от зараз я дуже активно говорю про доступ до медичного канабісу, адже ті препарати, які мені кололи ін'єкційно, ці препарати всі мали побічну дію. Тому доступ до медичного канабісу – це можливість українцям, які хворіють на рак, онкозахворювання, там, епілептичні захворювання, неврологічні, плюс військові, які страждають від посттравматичного синдрому без кінцівок. Це шалений біль. І медичний канабіс, доступ до нього дає можливість позбутися цього болю і причому не мати ж побічну дію. В чому ж суть? От, тому мої друзі американські українці мені передали пару футлярів із канабісом. Я його використовувала от під час цього найжахливішого періоду. Тому я дуже чекаю на те, що цей закон буде нарешті ухвалений. Я перестала боятися будь-чого, окрім негараздів зі здоров'ям моїх близьких, тому що я тепер точно розумію, що все це там вирішено, на небі. Це єдине, що мене лякає, щоб мої близькі були здорові. Більше я нічого не боюся. Я максимально позбулася токсичних людей навколо. Всі, хто вносив в мене зневіру, всі, хто дозволяв себе критикувати те, що не належить до їхнього світу, а належить до мого світу, і зараз зі мною немає. Я їх не те, що видала з Фейсбуку, я просто повидаляла їхні номери телефонів і більше з ними не бачуся. Хоча частина цих людей – це люди, які зі мною були дуже багато років. Просто, знаєш, буває так, що ти з кимось дружиш тільки тому, що це звичка, або ти з кимось дружиш, бо, ми в одному класі вчилися, або в університеті, я ж його вже давно знаю. Треба жити кожного дня як останній і наповно максимально робити все можливе, щоб бути щасливим. А люди, які в нас селяють зневіру і не дають нам любові і щастя, мають йти на 3 літри. Знову ж таки, згадуючи закон про дематюкацію, який, тут красномовніше не скажеш. Тому зараз мене оточують тільки ті, хто мене любить. І дуже комфортно, скажу тобі. Всі проекти, які я роблю, це проекти людей, які об'єднані любов'ю, почуттям гумору, співпереживання одне до одного. Решта просто у нас не затримується. А це величезна кількість проєктів. Це рандеву, де працює там 6 людей. Це вечір, де працює 14 людей. Це фільм «Яніна», де на даний момент команда вже складає біля 100 людей. Це кіно з Яніною Соколовою, телевізійна школа моя, де теж працює там десяток людей менеджменту. Тобто навколо мене величезна армія людей, які люблять, вірять і завжди підтримують. І з іншими я не хочу мати справу ніколи. З Валерієм ми познайомились 5 років тому. Я страшно його недолюблювала, він мене бісив, тому що я робила перше інтерв'ю в своєму житті на телебаченні в Києві на 1+1. Я тоді вела сніданок з 1+1. І він був першим гостем моєї зіркової рубрики в сніданку. Я вела цю передачу, паралельно у мене була своя рубрика інтерв'ю. І він тоді, ми з ним зустрілися на Подолі, він себе дуже захвало поводив, погано відповідав на запитання. Ти знаєш, Олеже, коли сидить людина, яка тупить, а ти ще й хочеш ж максимально зробити цікавим інтерв'ю, а воно тобі відповідає так, ні, не знаю. І я тоді була зла, я думаю, ах ти, жук, зухвала рок-зірка, та більше ніколи в житті не буде. Я твою музику слухала, прибирала з пилососом, а ти... Коротше, погана думка була про нього. Думала, зажравшийся рокер якийсь. А потім так сталося, що нам запропонували грати разом антрепризу. І ми зустрілися на репетиції. Це була антреприза про кохання. І я мала грати його коханку, де ми зустрічалися на прийомі у сексолога, щоб ти, Олеже, розумів. А він був чоловіком, в якого не були проблеми з дружиною, а я була дівчиною, у якої були проблеми з чоловіком. І так ми з ним на прийомі сексолога зустрілися. І з тих пір ми дружимо, це мій найкращий друг, а я його найкраща подруга. Так і сталося. Я навчалася на першому курсі інституту, і я пам'ятаю момент, коли в Запоріжжі мама мене силувала квартиру прибирати, вона кудись пішла, я йому про це розповідала.
позавчора, позапозавчора їм вручали зірку на Лейзі Рок в Києві. І він мене запросив, щоб я там промову штовхнула. Я вийшла і кажу, я пам'ятаю, мені було десь 17, а це було Запоріжжя, Хрущівка в центрі міста, каштани. Тоді бояли, це був десь травень, і я пилососила і на магнітофоні «Весна» поставила касету «Територія». Пам'ятаєте, була «Територія»? І там була пісня «Другої ріки», і я співала і пилососила. А зараз я стою на Лейзі Рок, і мій найкращий друг виглядає мене, де я є, бо я запізнююся, я зухвало запізнююся, ще кажу йому, у мене є 10 хвилин, давай, щоб я побистрічку все сказала. Життя непередбачуване, ти можеш когось бути їм фанатом, та, як з Вакарчуком, та, бути фанатом, а потім зустрітися, і людина плачучи, як Вакарчук, зі сльозами стоячими в очах, скаже, ти мій кумир, я тебе просто обожнюю, я неймовірно захоплююсь твоєю силою. І тут я повертаюся в себе 14-річну, яка ходила в спортзал в Палаці спорту місяць, щоб сходити на його концерт в Запоріжжі, бо в мене не було грошей, у нас з мамою виросли, мама наростила одна, у нас не було грошей сходити на концерт Вакарчука. І я навмисно записалася в спортзал, який був дотичний до університету, там щось заплатила тоді 15 гривень, і ходила туди, щоб створювати ілюзію, що я ходжу, і потім дочекалася, щоб він через службовий вхід зайшов, а службовий вхід був через спортзал Палацу спорту. І я нарешті його тоді побачила. А зараз я йому дозволяю мене обійняти, говорю там різні фрази і навіть скидаю його, коли він мені телефонує. Ти можеш собі взагалі таке уявити? Значить, на даний момент зібрано близько 4 мільйонів, трохи менше. Це з 22 травня, коли я виставила фото своє з постом в Фейсбуці. А за цей час близько 5 мільйонів людей дізналися про наш проект в соціальних мережах і близько 4,5 тисяч допомогли нам різними донейтами. На даний момент ми чекаємо рішення Держкіно. То наступного тижня якраз буде рішення Держкіно, тобто потрібно нам дофінансування, бо ми відзняли всю одеську частину і якраз витратили ці 4 мільйони, і тепер нам потрібна решта суми, щоб восени почати зйомки київської частини. Якщо Держкіно дає нам частково цю суму, ми впрягаємось в зйомки вже в вересні, і потім чекаємо ще Український культурний фонд, який в серпні запустить програму, і ми теж там напретендуємо на гроші. Ну і плюс у нас є домовленості з кількома фондами, які поки приглядаються до нас. Ми будемо з ними робити різні програми, пов'язані із Зонко, але, можливо, вони нам допоможуть і фінансово. І таким чином по крихтах ми зберемо всю цю історію, яка, повір мені, я вже сценарій знаю, яка буде такою потужною, якою ще ніхто не бачив. По-перше, пожиттєвий байопік людини, яку всі бачать по телебаченню, а тут вона відкриває все це, безумовно, з художнім вимислом. Плюс головні ролі граю я, Валерій Харчишин і Валерія Ходос. А Валерія Ходос – одна із топових актрис серіалів. Валерій має, як рок-музикант, свою аудиторію, я маю свою. Це три різні аудиторії, які всі будуть зібрані під цією темою, темою кохання. Це любовний трикутник. В цьому фільмі буде абсолютно все, навіть 95-й квартал буде. Не буду розказувати, як. Якщо я піду в парламент, то я піду через 5 років. Цього разу я не пішла, хоча 10 партій пропонували мені місця в списках. Я навіть склала собі в органайзері позиції, хто чому пропонував. Там є дуже кумедні партії, де на кшталт там одного пана Журавльова, який запропонував мені бути в його партії. Там Олег Винник, я Віктор Павлік. Ну, коротше, така вовки, їхня вовчиця мала бути. Але потім я дивлюся, Винник перебіг до Поплавського, відповідно, напевно, Журавльовим щось не склалося. Ну і зі мною теж, бо я відмовила. Тобто всі, в принципі, ті, хто зараз зайшов в парламент, всі мені пропонували. Майже всі. От, і я чому не пішла? Тому що, по-перше, мені є зараз що робити на іншій ниві, а по-друге, я не хочу йти з кимось, з тих, кому я до кінця не впевнена. А в нинішньому в парламенті я не впевнена в жодній політичній силі до кінця. Тому краще створити свою команду. І ми зараз починаємо з осені думати, хто це може бути. Можливо, ми наберемо не так багато голосів, але якщо навіть 5 людей будуть наших там, ми чітко знаємо, в яких напрямках нам слід працювати. Розумієш, я після того, що я пережила за останній рік, я дуже ціную час.
Тому ти мене сьогодні бачив, яка фотографувалася, і ніби ми пожартували, да, що біля мавзолею з Леніним, з цією величезною кількістю людей, які стояли в черзі. І я дуже ціную, що вони прийшли насправді. І я дуже ціную час, проведений з ними. І кожен із них хотів мені щось донести. Я не знаю, що зі мною буде завтра і післязавтра. Я не знаю, як небо, яке воно мені ще надійшло випробування. Тепер після пережитого я можу зрозуміти, що сьогодні ми з тобою можемо тут сидіти, хіхікати, пити пиво в цьому пабі, а завтра може статися, не буду наговорювати те, ну, про що ми з тобою навіть в страшних снах не можемо сподіватися. Тому треба жити скоро, треба не забувати, що життя, яке живеться скоро, ефективно для людей, і яке приносить тобі задоволення, повір, я кайфую від цього, що я роблю. І щастя від любові, яку ти маєш навколо, це те, заради чого варто жити. Тому я не думаю, що вона мені набридне, ця журналістика, але я собі поставила плани найближчі 5 років, що я маю зробити в інформаційному просторі. Я думаю, що я частково його, дай Бог, виконаю, і тоді вже перейду до іншої діяльності, яка теж має бути корисною. Я впевнена, свято впевнена, що ми – це наше оточення. Я не знаю, як би склалася моя доля і ким би я була зараз, якби я одружилася із чоловіком, який зараз, щоб ти розумів, є ідеологом російського міру, москвичем, росіянином в ЛНР. Коли я побачила ці фотографії, де мій колись коханий, колись друг, з яким ми були завжди на одній хвилі, раптом є ідеологом в ЛНР, москвичем, якого пафосно привезли туди разом з іншими політтехнологами-росіянами, яких там дуже багато, то я зрозуміла, що це небо мені зараз надіслало навмисне це фото і цей сигнал, щоб я зрозуміла, як я правильно вчинила, не пішовши на рішення переїхати до Москви, а тоді була така перспектива. Я народилася в російськомовному місті, в російськомовному середовищі, в російськомовній ментальності. І незважаючи на те, що зараз я маю категорично іншу позицію, левого частку часу мені було складно навіть на українську перейти. Я мовчу про решту речей ментальних, які зараз мене насичують. Заміжжя з чоловіком львів'янином, народження дітей. Я дуже хотіла, щоб вони говорили українською. Українська, яка потрібна мені була для роботи, плюс дуже багато речей історичних, які я пережила. Київ, не Запоріжжя, тут мені зустрілися люди, які теж мали проукраїнську позицію. І те оточення, яке мене виховувало з років так з 20 до 25, сформувало в мені ну, такі міцні стовбури, на яких потім вже нанизувалося все, що мене оточувало повсюди. І я дуже міцно займаю цю позицію, і я з неї ніколи не заверну, я нікого не боюся. Мені тільки хочеться одне – ну, прожити якомога довше для того, щоб зуміти зробити те, що я собі намітила. А намітила я дуже багато. І я би хотіла увійти в історію цієї країни як людина, яка встигнула багато що зробити і змінити життя людей. І як ти бачиш, це багатовекторна робота, починаючи в інформаційному просторі, закінчуючи темою раку. Тому я сподіваюся, що мені все вдасться. Я вам цього бажаю. Дякую. Дякую за інтерв'ю. Дякую, Олеже. І я хочу зробити тобі величезний комплімент. За останній рік я давала дуже багато інтерв'ю, але це одне із найкращих з точки зору підготовки і правильності того, про що ми говоримо. Сьогодні я мала теж два інтерв'ю.